журналісти, раді вітати вас на прес-конференції з нагоди Ukraine Tourism Awards. У нас сьогодні Антон Тараненко, директор громадської спілки Visit Ukraine, CEO Ukraine Tourism Awards, і Мар'яна Олеськів, голова державного агентства розвитку туризму. Зараз коротко наші спікери розкажуть, в принципі, про премію, про номінації, і далі ми перейдемо до запитань зі сторони журналістів, які в нас в онлайні. Включити треба. Доброго дня, шановні колеги. Власне, цього року ми проводимо вдруге разом з спілкою Visit Ukraine, Ukrainian Tourism Awards. До цього ці нагороди проводила спілка як київські, Київ Tourism Awards. Далі Антон більш детальніше розкаже про саму нагороду, принципи. Але з нашого боку ми вважаємо, що така премія є дуже важлива для туристичного бізнесу, для того, щоб, по-перше, вони отримують за свою таку доволі важку роботу певне визнання і тобто її престижність – це те, що нам також потрібно розвивати, піднімати взагалі роботи в туризмі. І нам приємно, що цей рік, в принципі, в Україні питання туризму доволі активно звучить. Його піднімають на усіх рівнях найвищої влади, в новинах, як одним з факторів того, що стабільності гривні, власне, називають приїзд великого потоку іноземних туристів з країн Арабської затоки, які привезли сюди багато грошей. І вже потрішки ми починаємо розуміти, що туризм може стати таким рушієм економічного зростання нашої держави, я маю на увазі загалом в суспільстві. І, власне, до галузі є велика увага. І саме в цей час, особливо в час такого ковідного року, важливо є нагородити тих учасників, тих представників галузі, які активно працювали, незважаючи на всі складнощі, надавали якісно послуги, і показували класний результат і залишали задоволеними туристів. Що хотіло би я окремо відзначити, що цього року ми також додали таку додаткову премію доступного туризму. Там буде, власне, три премії. Одна, яка буде для культурних установ, які на сьогодні мають доступність для людей з інвалідністю, тобто є такими повністю інклюзивними, для ресторації та для готелів, які, відповідно, такі відкриті є для усіх абсолютно людей. Тому це важливо, оскільки саме питанням інклюзивності ми дуже багато уваги зараз приділяємо. І, зокрема, нещодавно відбувалося круглий такий стіл звітування всіх органів державної влади по саме тому, як вони працюють в забезпеченні доступності. Громадські організації, які відповідають за ці питання, відзначили позитивну роботу державного агентства саме в питаннях категоризації готелів, тому що дійсно готелі дуже суттєво, ми детально дивимося до питання їх доступності, і в випадку, якщо вона не забезпечена, вимагаємо приведення до відповідних норм перед тим, як видавати категорію. Тому це вже бачать також і профільні організації, і, власне, такими спеціальними нагородами ми хочемо ще раз показати, що питання доступності, як ініціативи першої леді, яка зараз активно працює в цьому напрямку, вона дійсно по у всіх державних органах сьогодні є, їй приділяється, надається дуже багато уваги. Коротко так, далі, ну і відповідно ми також відзвітуємо про нашу роботу як державного агентства в рамках конференції, декількох панелей, які будуть відбуватись перед цими самими нагородами, і розкажемо більш детальніше, що ми змогли досягнути за цей рік 2021. Загалом він був, ще раз зазначу, доволі успішним для туристичної української галузі, і поділимось також планами на наступний рік. Тому в мене так коротко все, Антоне. Дякую, Мар'яно. Доброго дня всім ще раз. Насправді, мені приємно бути тут і засвідчити той факт, що Мар'яна вже зазначила, вдруге в нас підтримка, але мені здається, цього року у нас така потужна підтримка зі сторони держави, в тому числі і з точки зору організації,
Якщо минулого року це була інформаційна підтримка, то цього року ми повноправні партнери в рамках цього заходу. І не тільки з приводу якихось робіт, пов'язаних з цим, але і з приводу наповнення контекстом цієї премії. І я дуже радий, що саме ініціативи, які сьогодні Державне агентство розвитку туризму безпосередньо втілює, вони відображаються в тому запиті, які сьогодні є у туристів. І ця інклюзивність, це, мені здається, така, знаєте, родзинка премії, і дуже важливо, що ми це відзначаємо. Трохи про премію, трошки про саму ідею. 6 років ми робимо цей івент з локального івента Києва і Київської області. Він перетворився у великий масштабний міжнародний івент. Ukraine Tourism Awards – це вже така, можна сказати, подія з певним бекграундом, з великою кількістю переможців і з дуже правильним і серйозним таким форматом на майбутнє. Якщо ми говоримо про те, яка мета і головна ціль, це в першу чергу відзнака учасників ринку, які сьогодні, навіть попри всі ці ковідні обмеження, працюють, і багато хто з них є успішними, і нам би дуже хотілося, щоб їх зусилля та намагання також було видно і почуто. В першу чергу для і спільноти, яка бачить, що і профільні асоціації, і безпосередньо державні структури приділяють цьому увагу, це бачать і відзначають. Другий момент – це вже ж можливість показати звичайним українським туристам, які саме є заклади, які саме є локації найпривабливіші, найбільш, мені здається, успішні, які саме обирають, в тому числі, ті ж самі українці. Це дуже важливий момент. Від себе хочу зазначити, що обирати ми будемо практично 15 переможців в 12 номінаціях і 13 номінація, яка поділяє на 3 номінації по інклюзивному туризму. І це будуть як звичайні люди, які зробили великий внесок в український туризм, так і організації, які сьогодні працюють на теренах України. Якщо ми говоримо про саме перелік премій і те, кого ми будемо обирати цього року, то я би зазначив наступне, що в нас буде незмінними декілька номінацій, такі як найкращий туристичний оператор, найкращий заміський комплекс, серце авіапростору, тобто авіакомпанія, яка змогла зробити максимально для того, щоб українці і іноземці почували себе і безпечно, і надійно, і в першу чергу дуже комфортно, дістаючись до тих чи інших міст безпосередньо авіасполученням. І я вже ж відкриття року у готельній сфері, навіть попри всі ці ковідні обмеження, в 2021 році відкрилось чимало готелів і чимало закладів, які точно вартують нашу увагу. Також найсмачніший ресторанний борщ – це теж цікава номінація. І ви знаєте, як сьогодні держава активно розповсюджує інформацію щодо того, щоб привернути увагу до гастрономії, до України як дестинації гастротуризму. І борщ – це наша візитівка, це той продукт, який знають у всьому світі. Я вже ж, він має теж якусь свою градацію. Я точно впевнений, що кожен регіон вважає, що його борщ найсмачніший. Найкращий туристичний медіаблогер. Ми всі розуміємо, що активно сьогодні рухається світ у безпосередньо інфлюенс-маркетингу. Тобто ми сьогодні дивимося на знаних людей, які подорожують, а не замітки в якихось там інтернет-виданнях або статті. Тобто сьогодні цей контент, він є дуже споживним і дуже useful. Найкращий туристичний медіаблогер, як я зазначив, місто мого серця. Тут спільна ідея разом з Державним агентством розвитку туризму обрати найкраще місто, найпопулярніше, найтуристичніше місто. І причому тут ми будемо приділяти увагу здебільшого якраз глядацькому голосуванню. Амбасадор мандрує Україною. Таких людей буде декілька, які зробили вагомий вклад в розвиток українського туризму. Найкращий гід, найкращий природний парк, це нова також номінація, присвячена якраз розбудові інфраструктури і великому будівництву, яке покликано наступного року саме приділити максимальну увагу туристичній галузі. І доступний туризм, те, про що казала Мар'яна, гостинність без меж, комфортна ресторація і безбар'єрна культура.
Хочу зазначити, що премія відбувається в наступних етапах. Спочатку до, якщо я не помиляюсь, кінця завтрашнього дня, чи сьогодні і завтра є можливість подати заявку. 8 числа другий етап, коли заявки публікуються на сайті ukraineawards.com, де безпосередньо всі українці можуть обрати найкращих з найкращих. Таке собі народне голосування. І 15 числа, через тиждень, ми обираємо кращих і передаємо, умовно кажучи, вже цю естафету організаційному комітету, профільним лідерам тих чи інших асоціацій, які по своєму принципу і по формі обирають, додають, скажімо так, бали. Фактично, модель така, як на Євробаченні, коли є глядацьке голосування, це 50% успіху, і інші 50% – це якраз організаційний комітет або журі конкурсу. І оці всі 50 плюс 50 складають 100%, і фактично три найкращих представника будуть запрошені на безпосередньо гала-церемонію, яка відбудеться 17 грудня в місті Києві в готелі «Інтерконтиненталь». І до останньої миті, до останньої секунди, я би навіть сказав, ми будемо тримати інтригу. І тільки після того, як уповноваженій особі, яка безпосередньо буде вручати ту чи іншу номінацію, прямо на сцені передадуть конверт з ім'ям переможця, тоді ми дізнаємося найголовнішого учасника в тій чи іншій номінації. Тому я від себе обов'язково закликаю практично всіх учасників ринку подаватися, максимально слідкувати за тим, як перебіг йде події безпосередньо голосування, а всім українцям, які хочуть бути дотичними та безпосередньо обрати найкращих, приходити на сайт вже з 8 числа і обирати своїх переможців. От приблизно так відбувається безпосередньо підготовка та організація цьогорічного заходу. Тому, якщо будуть якісь питання, буду радий відповісти. Дякую. Дуже багато питань, особливо з регіонів, надсилають журналісти. Як відбувається подача міста «Мого серця», тому що найактивніший у нас був Чернігів. Тобто, хто подає, як можна податися, і взагалі, хто може подавати саме місто на номінацію? Місто може подавати будь-яке місто, навіть містечко маленьке. Наскільки я знаю, от в групах вже там туристичних шериться таке, що і, от, наприклад, Буча подалась навіть. І мені це дуже приємно, тому що нам важливо, щоб було якомога більше міста. Ми тут будемо обирати не з позиції найбільшого міста, а з позиції якраз того, що відбулось такого супертуристичного або гостинного в цьому місті за останній рік. Тому сьогодні є вже заявки, але ще раз скажу, що ми би дуже хотіли, щоб якомога більше було учасників, і це дасть поштовх решті також активно долучатися до цієї події. Тому, будь ласка, подавайтесь всі, і ми будемо дуже, дуже впевнені в тому, що точно переможе найкраще. А чи планується більше діджитал номінацій, наприклад, там пабліки, окрім блогерів, є пабліки і дуже багато інших діджитал ресурсів? Цікаво ваше. Нехай пишуть також пропозиції всі учасники ринку. Наступний рік будемо враховувати, можливо, ще якісь нові номінації по діджиталу. Власне, тут просто, якщо ми говоримо про блогер, ну, це пабліки, да, напевно, можливо, видання, то можна тут розширювати до безмежності, але теж не хочеться, щоб було занадто багато нагород, щоб все-таки вони, тому що якщо ми там на кожну можливість будемо цю здійснювати нагороду, напевно, буде занадто багато, але ну таке можливе, ну, так як цього року ми додали декілька нових нагород про ці ж національні парки, про доступність. Я думаю, що доступність у нас точно і національні парки і далі залишитимуться, тому що ми багато зараз уваги будемо, власне, надавати цим питанням. Тому нехай надсилають нам пропозиції, будемо до наступного року враховувати, але цього року це вже всі номінації, які є. Чи можуть подаватися пабліки, які, цитую, адже пабліки – це також незалежні свого часу ЗМІ, просто в соцмережах.
Чи можуть цього року подаватися? У нас, якщо я не помиляюсь, в 2019-2018 році була номінація, присвячена якраз паблікам в туристичної спрямованості. Але цього року в нас немає такої номінації, тому ми запрошуємо всі пабліки підтримувати безпосередньо тих, хто подався, поширювати якомога більше інформації. А те, про що казала Мар'яна, на майбутнє ми враховуємо будь-які пропозиції і потім вже будемо оприділяти, що буде наступного року. А критерії відбору блогерів? Ну, дивіться, тут буде точно, коли ми побачимо, які подадуться номінації, далі буде в будь-якому випадку експертна комісія. Якщо це блогер, в якого там 30 підписників, то це, напевно, не зовсім буде блогером. Тобто тут буде виключно таке відсіювання по формальних критеріях. Да. Я згоден, і насправді не так важливо, який контент робить людина. Мені здається, дуже важливо, наскільки він успішний, цей контент. Якщо там є перегляди, є шанувальники, є реально кількість таких, знаєте, зворотніх зв'язків, то точно треба підтримати і визначити цю людину, щоб дати натхнення на майбутнє також займатися творчістю. Мар'яна, це, мабуть, питання до вас. Як взагалі з'явилась ідея, наскільки я розумію, церемонії, премії, взагалі про започаткування премії і церемонії? Власне, більше до Антона буде питання, тому що починали це, власне, Антон в Києві, як київську таку нагороду, але минулого року, просто коли був ковідний рік, і, власне, Visit Ukraine планували теж проводити премію, ми про це спілкувались, і тоді вирішили спільно, що варто її робити загальноукраїнською, і ну, на той час вона робилась онлайн, і, відповідно, ми тоді більше так інформаційно і морально підтримували. Цього року, відповідно, ми беремо частину організаційних, скажімо, таких зусиль саме на себе і витрат. Тому тут це питання, як вона виникла, напевно, більше до Антона. Ну, є історія, вона, в принципі, знайома. В 2015-му по 2019 рік я працював в місті Києві, розвивав туризм, і тоді хотілося визначити в такому великому місті багатомільйонна аудиторія і немає ніякої відзнаки. Я не кажу зараз про той формат, який, типу, не знаю, мені здається, це ще такий комунізм, коли вручають такі, як кажуть правильно, картини. Дипломчики. Вони навіть на картини більш схожі. Да, дипломчики ці з скляними, да, з такими штуками, ці подяки державного такого зразка, назвемо це так. І це так, знаєте, виглядає дуже так по-комуністичному. А хотілося щось звичайно зробити, і ми зробили першу премію, якщо я не помиляюсь, в 15-му році, або навіть в 16-му, вже навіть. Да, це було там перше в п'ятизірковому готелі, я як зараз пам'ятаю, це було Хілтон, і було так дуже, індустрія так схаменулась, знаєте, там, о, щось таке відбувається. А потім вона трансформувалася, становилася більшою, більш організованою, більш професійною, і, як зазначила Мар'яна, ми минулого року об'єднали зусилля і вважаємо, що якраз в синергії бізнесу, громадських спілок і влади може бути найбільш такий впливовий результат. Дякую. Щороку премія має свою місію. Минулого року була присвячена карантину. Цього року присвячена якій місії? Мені здається, цього року ми максимально присвячуємо, от я казав вже, мені здається, родзинкою цієї премії якраз є такі нестандартні номінації, якраз як інклюзивний туризм і все, що пов'язано з цим. І мені здається, враховуючи це, і буде відбуватися все інше. Тому що визначити просто найкращих – це круто, а обрати ще заклади, які мають на меті ще соціальну якусь приналежність – це, мені здається, найбільш така спрямована історія. До речі, гарна ідея. Мені здається, ми будемо наступного року думати над назвою, да, якоюсь профільною, можливо. Тобто, дійсно, деякі залишаються такими стандартними назви нагород, деякі дають нові, і ну, це в цьому якби є певна така родзинка.
і про важливість співпраці держави в подібних заходах, про підтримку взагалі Ukraine Tourism Awards, про співпрацю DART і Visit більше розкажіть. Давай, ти перша. Ну, власне, там тут дуже часто трапляються такі речі, ну і часто премії, вони живуть там якимось своїм життям, а держава дає нагороди, які, як це, подяки в рамочці з підписом. І нам дуже хотілося, ну, тобто, я теж не прихильник цих пострадянських таких нагород і вручень. З іншого боку, ми теж маємо такі премії, коли, ну, мені принаймні такі приходять пропозиції, там, ви заплатіть скількись там грошей, і ми тоді війдете. Ви виграли таку-то премію, але ви маєте заплатити за неї якісь гроші, і потім ви приїдете, і вам вручать. На жаль, таких премій в Україні дуже багато. І відповідно тому, що ну все-таки це саме нагородження, навіть виготовлення статеток, воно дійсно коштує певні гроші і відповідно, його може забезпечити або держава для того, щоб підтримати все-таки цей бізнес і його відзначити, або тобто, зможна з самого бізнесу збирати гроші, але тоді це не зовсім об'єктивна їх є оцінка. Тому, на нашу думку, варто такі речі підтримувати саме на державному рівні, відзначати дійсно найкращих, робити це абсолютно прозорим, відкритим голосуванням, без якихось втручання будь-кого там через якісь фінансові чи інші механізми, і тоді ці премії будуть довіряти, і ми зі свого боку, ну, і це дійсно, ми часто от минулого року, коли нагородили одного туроператора як найкращий внутрішній туроператор, вони дійсно багато працюють на цьому ринку, це туроператор «Відвідай», то вони поставили себе на сайті, це кожного разу про це наголошують. Говорять, в нас цього року був найкращий взагалі рік в цьому сезоні за всі часи нашої роботи, напевне, тому що ми виграли найкращий туроператор. Ну, тобто, це дійсно є важливо для бізнесу, і ми розуміємо, що туристична галузь в Україні багато років взагалі працювала на таких ентузіастах, і це не був такий бізнес, який приносив височезні прибутки, люди просто любили і люблять свою роботу. І саме така відзнака для них є важливою, і нам хотілося це підтримати саме в такому форматі. Я погоджуюсь з тим, що це більше, ніж просто статуетка або там якась фізична відзнака. Це, в першу чергу, такий, знаєте, кредит довіри, прихильність і відзнака конкретно від великої маси людей, яка обирає того чи іншого, тому що справді в нас побудований такий формат, що в нас достатньо відкрита премія. Не всі, до речі, премії взагалі допускаються до онлайн якогось там голосування. Як правило, це обрали там в кулуарах, визначили топ-5-10, а ми навіть даємо можливість людям визначити оцих трьох, які потім будуть вже змагатися за звання першого. Якщо казати про комунікацію, то а вже ж створювати самостійно такий івент, воно, ну, достатньо так, ну, складно, я би сказав, навіть і по всіх напрямках, і з точки зору менеджменту, і з точки зору фінансування цієї історії, тому що якщо ти хочеш зробити щось дуже класно, то це точно не може коштувати дуже дешево. А враховуючи, що в індустрії туризму не так часто відбуваються якісь профільні події, якщо говорити чесно, то фактично тільки цього року там DART започаткував весняну і літню фестивальну історію в рамках проєкту «Мандруй Україну». От у нас є така зимова, скажімо так, крапка. Фактично дві таких події, яких до того, ну, можна сказати, на рівні і на масштабі країни не було. І дуже приємно, коли держава саме підтримує це. А враховуючи те, що у нас є комунікації не тільки в рамках премії, але й в рамках там маркетингу і таке інше. Сьогодні Visit Ukraine, мені здається, достатньо активно відіграє свою позицію на ринку саме туризму, то це цілком зрозуміло, що для того, щоб дістатися якихось результатів, треба об'єднуватись. Принаймні, ми закликаємо всіх інших учасників ринку рухатись саме таким принципом. І фінальні запитання. У нас плани стосовно наступного року, чи є вже якась, можливо, інформація, такий невеличкий анонс зробимо. І плани DART, можливо, ви будете наступного року також, ми будемо спільно, тобто ваші плани стосовно розвитку цієї премії.
Я думаю, що обов'язково наступного року знову в грудні вона відбудеться. Ми будемо це планувати з нашого боку. І ну, про більш детальніше про наші плани, власне, розкажемо під час самої події онлайн-трансляцією, для того, щоб на сторінці ДАРТ також був перегляд про те, ну, про те, що ми зробили, які приблизні плани ми маємо вже на наступний рік. Так, я теж гадаю, що наступний рік точно буде ще цікавішим. Головне, щоб дало змогу нам всі ці, умовно кажучи, зовнішні формати, які відбуваються, все зробити. Але ми розуміємо, що навіть онлайн, якщо щось відбувається, воно теж має дуже великий попит. Якщо з таких от нововведень, Мар'яна зазначила, що насправді в цей день у нас буде два івенти. Перший івент – це туристичний форум, на якому буде відбуватися не тільки звітна частина ДАРТу, але й там профільні комунікаційні панелі і можливість саме долучити до цього ринок. І такі нові формати, які в собі включають і смислову нагрузку, і після цього вже якийсь розважальний формат, тому що церемонія – це більш така вже подія розважального формату. Це, мені здається, гарна синергія. Я думаю, наступного року буде так точно. Дякую. І стосовно форуму, мабуть, потрібно буде трішечки більше розказати про… У нас буде декілька панелей, наскільки я зрозуміла. Буквально декілька слів більше про форум. Власне, так, ми, напевно, розпочнемо спочатку з нашого такого звіту плану короткого державного агентства. Далі ми би хотіли поговорити на панелі з нашими колегами з інших країн світу. Зараз в зв'язку з ковідними обмеженнями з'ясовуємо, чи вони зможуть приїхати, чи будемо частково онлайн підключати, про те, як здійснювати маркетинг країни. Тому що ми взагалі цього року вперше взагалі почали робити масштабний маркетинг України в більшості. Це в діджиталі, і цього ніколи не робили. Ми зараз вже зіштовхнулися з рядом таких складнощів, які виникають так чи інакше у державного органу, який це може робити. І те, що ми зараз проводили також ряд серій круглих столів в регіонах по створенню організацій з менеджменту маркетингу територій, це національної туристичної організації та місцевих таких локальних організацій. І, власне, про те, як працюють національні туристичні організації в світі, що це таке, чому така організація справжня потрібна Україні, і про те, яким чином вона би мала працювати, тому що наступного року ми плануємо, власне, над законодавчою базою для створення організації почати роботу. Цьому ми присвятимо другу панель. Далі будуть панелі з асоціаціями і панель про маркетинг теж країни, власне, з практичної точки зору, як ми повинні позиціонувати себе. Тобто це такий попередній план. Я думаю, що до кінця цього тижня або на початку наступного ми вже детальніше зможемо оголосити і про теми, і про спікерів. Все. Питань, в принципі, якщо ви бажаєте щось додати від себе, побажання і все. Дякую вам і запрошую ще раз бути активними, подавайте заявки. Якщо ви є громадянином України або навіть іноземним громадянином, який просто споживає туристичний контент, заходьте з 8 числа на сторінку Ukraine Tourism Awards і голосуйте за ваших номінантів.